Вам розкажу те, чого, можливо, ви не знаєте, бо те, що ви знаєте, це очевидно. Друга спроба не вдалася зібрати депутатів за відсутності фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Високу явку інших депутатів з різних інших фракцій, за що їм дякував вчора на зібранні. А дуже хочу похвалитися тим, що саме мені вдалося запросити голову адміністрації Хоп'яна Валентина Антоновича. Попередникам цього не вдавалося, і цілий рік ми чули оці запрошення. Мені на другому засіданні Бог дав, скажімо так, запросити і голову адміністрації, який готовий був відповідати на питання соціально-економічної програми. Зараз, відчуваючи цю соціальну напругу з даного питання, сьогодні зустрівся з Іщенком Сергієм Сергійовичем, головою нашої територіальної виборчої комісії, з'ясувати, в чому ж все-таки справа по зібранню даної комісії. Дізнався цікавих речей декілька, що, виявляється, член комісії, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» не приходить на цю ж комісію. З одного боку, кличуть депутати «Свободи», щоб зібралась комісія, з другого боку, не можуть забезпечити свого члена комісії прибуття на зібрання, які говорять. Дехто вибув по причинам складання своїх повноважень за партійною приналежністю, дехто за кордоном. Ну, тобто, дійсно, не проста ситуація, і тому потрібно, щоб всі зібралися для того, щоб ця процедура відбулася. Просив його від імені депутатів, щоб дійсно ця робота, яка потрібна моя допомога, велася. Також сьогодні звернувся до наших обранців, які посіли свої місця у Верховній Раді. Це наші попередні депутати, дехто з міської ради, обласної ради, всі нам відомі нардепи, щоб вони посприяли теж нам в даному питанні з свого боку. Прохвали, якщо чесно. Ну, приблизно, я вам кажу, це відрядні буде, 2200 гривень будуть відрядні. Зал, ви орієнтуєтеся, щоб цей зал нагріти, треба приблизно 2 дні йде опалення. Ну, я впевнений. Треба інтенсивно дихати, швидко. Дзвінки, матеріали, все це, що робиться. Ну, я впевнений, що не менше 10 тисяч гривень йде на вітер, якщо депутати не зібралися. Навіть я вчора піднімав таке питання, кажу, можливо, ми не будемо виплачувати відрядження тим, хто прийшли. Бо на першому зібранні була така парадоксальна історія, що дехто брав, підписувався. У нас було на підписі 63 депутата. Картками максимальний пік був 73. Де-факто в залі ми бачили 50 картками зареєстрованих. Але ті, які підписалися, зараз не уточняю, відрядні гроші взяли, але карточку не встромили. Розумієте, таким чином, виходить, гроші взяв, роботу не зробив. Я зараз задав бухгалтері питання, як так зробити, щоб, можливо, їм не давати гроші. Тобто розписався, це ще не фактор участі в сесійному засіданні. Не получаєш свої відрядження. Сергій Олександрович, дайте, будь ласка, громадськості цю інформацію, я думаю, що вони самі повернуть ці гроші. Тому що, ну, насправді механізму ніби і немає такого, щоб повернути гроші. Але очевидно, якщо ми просто скажемо цим людям, що ми оприлюднимо ці прізвища, вони самі проявлять громадянську свідомість і повернуть гроші. Наскільки велика ймовірність того, що буде порозуміння між теперішнім керівництвом фракції «Голос Свобода»? Тому що я так розумію, що приймається фракційне рішення, це так? Так. От, і, власне, залом загалом. Я думаю, процес буде зрушено, просто дехто не приділяє цьому велике значення. І от сьогодні тривають такі дзвінки, ну, перепитуються депутати один в одного, в інших більш компетентних. А що правда, що не вийде швидка, наприклад? А що правда, що буде там проблема та чи інша? Тому що бюджетний процес, він дійсно потребує певної фаховості, знань. За відсутності цих знань, я впевнений, що якщо провести, наприклад, атестацію, якби ми мали право на проведення атестації, то оцінки були б не дуже високі, скажімо так, м'яко скажучи. І тому наша задача дійсно проводити роз'яснену роботу, адже робити заручником одного чи другого питання, ну, це некоректно в такому плані. Тобто є у депутатів маса. Зараз стоїть якась цифра в клітинності, то вона виходить вже саме звідти. І коректація, безумовно, буде. Я даю гарантію, що буде на сесії, в професійному залі. Отаке футбол по дворам грають пацани, так? І є вища ліга,
куди з'їжджається столичний стадіон і починається гра вже делегованих з кожного двору. Так і тут делеговані з кожного нашого двору, нашої області, мають свій стадіон, це сесія обласної ради. І вони там несуть всю відповідальність за те, щоб в межах програм зробити певні можливі зміщення або закрити чи терміново. Це вже терміново якусь програму закривати, нову відкривати, це таке неправильно. Тобто спочатку працюється в межах соціальної програми соціально-економічного розвитку краю, потім іде лише підтримка тих цифр по бюджету. Тому все є, в принципі, схема нормальна, правильна, грамотна. По ній треба лише працювати. Безумовно, я вже бачив не один вид громадських слухань і на вищому рівні, але зараз від колег ви чуєте, що у Львові вже йде тиждень. Громадські слухання, обговорення можуть йти і рік. Я вам скажу відверто, я це вчора бачив, як за 5 годин ми не просунулися нікуди. Я просив, дайте громаді сказати, а коли йде монологи між своїми людьми, клінч, знаєте, дивишся бокс, от не хоче битися, от на канатах завішався, і що ти йому зробив? Розвів, він в другому углу завішався. Тобто або робота йде як в міській раді, коли є нормальне бажання це зробити, або не йде, такою, як ви бачите зараз, в обласній раді. З голови адміністрації я почав практично після того, як Олексій Петрович склав повноваження як депутат обласної ради, і я почав задавати питання, які є його бачення на розвиток області, на подальші дії, і заявив, що поки я виконую обов'язки голови, я би не хотів просто сидіти, як кажуть, в траві чи склавши руки. Я вже роблю певні дії. Ви бачите, що ми зараз збільшуємо, тобто наш сайт Тернопільської обласної ради не тільки вже сайт офіційний, є ще й під'єднаний паралельно до соціальної мережі Facebook. Ми будемо цю розкручувати сьогодні новинку. Я пам'ятаю про те, що журналісти хотіли Wi-Fi в залі бачити, той самий банер нам треба організувати, і інших багато речей. Але саме головне, я питав голови адміністрації, наскільки він готовий в 2013 році попрацювати, щоб ми отримали певні кошти, певне фінансування, тому що на цьому бюджет не закінчиться. Зараз практично ми мали вівторок проголосувати і забути, підкоригувати деталі, забути. І приділити всю увагу з тими сьогоднішніми нашими нардепами, щоб вирівняти ту певну несправедливість по фінансуванню по країні. Якщо у 2012 році вона була пов'язана з Євро-2012, ті міста, які приймали Євро, отримали гарні гроші, то цього року вже немає такої головної події, і кошти вже би можна було розподілити більш справедливо. Наша область є обділена в цьому конкретно. Тому тут треба буде зараз приділити перший квартал, це якраз і має бути активна робота тут, на місцях, це голова адміністрації, наші нардепи, інші, щоб ми отримали прямі певні субвенції на певні проекти. Ми можемо якусь збудувати чи базу туристичну, чи якийсь там ринок, чи той самий аеропорт якийсь вантажний зробити. Будь-що. Ну, ця тема вже заїжджена, інакше не нас. Але тим не менше треба вирішувати. Але от де бюджет, розумієте? Бо це, що ми з вами говоримо, це на життя. То, що от є, там нема активного розвитку. І от тут якраз зараз би мали ми всі проявитися.